Ми традиційно сьогодні зібралися День кримсько-татарського прапору. Для університету це є важлива подія, яка щороку об'єднує нас всіх навколо спільної ідеї. Кримсько-татарський народ – частина, незламна частина української нації. Для мене кримськотатарський прапор – це символ боротьби кримськотатарського народу, разом з яким кримськотатарський народ проходив багато випробувань та зараз продовжує свою боротьбу за свою свободу та самоідентичність. Кримські татари поруч з українцями і українці поруч з кримськими татарами виборюють свою гідність, свою незалежність, свою свободу і своє право, дане Всевишнім, формувати свій порядок денний на своїй землі. Це символ, з яким воїни, кримські татари в лавах Сил безпеки і оборони України йдуть на ворога, боронять Україну. Мене сьогодні питали, що значить кримсько-татарський прапор. Він значить свободу, він значить своє право на гідність, право на свій дім, право жити своє життя так, як ти хочеш. Ну, зараз кримсько-татарський прапор стали так що символом спротиву окупації, символом надії на оккупацию. Причем не только для крымских татар, но и сотен тысяч людей інших національностей, які зараз під окупацією.